Здравствуйте. Мы созвались сегодня пресс-конференцию для того, чтобы объяснить ситуацию, которая снова происходит с телеканалом ТВА, и прочитать журналистское заявление. Я сначала расскажу, что случилось. Позавчера в помещении ОДТРК, в помещении релейно-аппаратной, которое находится на территории ОДТРК, произошел пожар ровно в 19.23. В 19.30 телеканал ТВА должен был выйти в эфир, но он в эфир не вышел. Из всего оборудования, которое там было, пострадало только оборудование телеканала ТВА. И из всех каналов, чьи сигналы проходят через эту релейную аппаратную, в эфир не вышел только наш сигнал. Мы взяли оборудование для того, чтобы очень быстро его отремонтировать, после чего нас обратно в помещение ОДТРК не допустили для того, чтобы установить это оборудование. Концерн РРТ говорит, что разрешение для установки должно предоставлять ОДТРК, а ОДТРК говорит, что это разрешение должно предоставить нам телеканал «Буковина». Таким образом, мы опять оказались в патовой ситуации, при которой мы бегаем между двух организаций. На сегодняшний момент у нас абсолютно все готово для того, чтобы выйти в эфир. Мы проложили, собственно, мы давно уже начали прокладывать отдельный кабель и отдельное волокно для того, чтобы дотянуться прямо до вышки и обойти вот эту схему коммутации, которая на протяжении 3 лет, напомню, мы так работали, и всех она устраивала. Вчера мы попросили ОДТРК допустить нас в тестовом режиме в помещение на 10 дней. Ответа пока мы не получили. И у нас есть заявление, которое бы мы вам хотели прочитать. Ми чітко усвідомлюємо, що якщо з нами не змогли впоратись на юридичному рівні, почалася фізична розправа. Отож, ми, журналісти ТВА, покладаємо всю відповідальність за припинення мовлення каналу на керівництво області, а підпорядковані їм чиновників ОДТРК і РРТ є звичайним інструментом. І те, як вони перекладають вину один на одного, лише підтверджує, що вони відчувають власну відповідальність за співучасть у знищенні телеканалу. Відчуваючи своє безсилля, влада вдається до абсурдних вчинків. Страх перед критичним словом у свій бік затьмарює їхній здоровий глузд та здатність адекватно мислити. Це ще раз показує, які саме пріоритети ставлять чиновники і що діалог з громадою через журналістів для них абсолютно неважливий. Ситуація, що склалася довкола ТВА, надто багато дивних збігів. Пожежа за 7 хвилин до початку мовлення ТВА. Відтак, в усіх місцевих каналів не працює, з усіх місцевих каналів не працює лише ТВА. Видається, ніби це звичайна помста влади за критичні та викривальні матеріали, що систематично виходили на каналі. Сьогодні ТВА готова відновити мовлення, проте місцеві чиновники не дозволяють цього зробити. Ми чітко усвідомлюємо, що конфлікт давно вийшов за межі регіональності, набув всеукраїнських масштабів. На жаль, змушені констатувати, що проти нас ведуться підлі ігри. А цинічний саботаж із пожежою – це ляпас не лише працівникам ТВА, але й кожному глядачеві, який увімкнув ввечері улюблений телеканал, кожному чернівчанину, який хоче жити в правовому суспільстві, кожній людині, яка вважає, що вседозволеність – це явище, котре не має місця в європейській демократичній країні. Наразі мовлення відбувається в режимі онлайн. Ми хочемо подякувати всім журналістам, що розуміють та підтримують, і закликаємо журналістську спільноту звернути увагу на події, які зараз відбуваються в Чернівцях на ТВА. Бо завтра пожежа може трапитися у вашому кабінеті. Згоріти може ваше робоче місце, і ви втратите право на професію. Я мав розмову з паном Біловим, це керівник РРТ саме в Чернівцях, і з пані Годнюк, де вони кожен виклав свою версію, з чого я зрозумів, що просто йде гра в футбол. І один киває на іншого, і роблять це все для того, щоб знищити канал ТВА. На кінці нашої розмови я закінчу її словами те, що сказала Юля, от бачите, забув. Да, Савтенко, Юлія Савтенко, вибачте. От, я такими словами, до речі, закінчив розмову з пані Годнюк. Ось, але пройшло 2 дні і нічого сьогодні не робиться. Це свідчить про те, що чиновники і обласна влада
опустилися нижче плінтуса. Не ви опустилися нижче плінтуса, а вони опустилися нижче плінтуса і роблять це для того, щоб знищити канал ТВА. Я не питаю, як це українською мовою сказати слово, великої любові до каналу ТВА, враховуючи попередню виборчу кампанію. Але свобода слова є дорожче, і ті журналісти мають право на професію. З свого боку, будемо робити все для того, щоб була справедливість і законність, і канал ТВА існував. Щоб не рахували дні, скільки закінчилось, 123 чи 120, хтось потирає руки існування цього каналу. Канал буде існувати, тому що він один з перших недержавних каналів в Радянському Союзі, можу так сказати, був створений. Я бажаю успіхів журналістам боротьбі, а ми, депутати, з вами будемо захищати ваше право на професію. Чому я сьогодні тут? Для того, щоб допомогти повернути канал ТВА в ефір, в повноцінний ефір. Всі журналісти, телевізійники прекрасно знають цей канал. Це канал з дуже славною історією, це канал з чудовою командою, це канал, який завжди любили в місті. І я думаю, що є верхом цинізму і неповаги до власного міста приносити цей канал в жертву якимось особистим образом, особистим претензіям або політичним інтересам. Ще одна причина, чому я сьогодні тут, тому що вже очевидно, що на рівні Чернівців цей конфлікт вирішити не виходить. Тому що з того, що ми чуємо, місцева влада, замість того, щоб допомогти повернути цей канал в ефір, все робить для того, щоб добити цей канал, щоб його знищити. Коли ми говоримо про місцеву владу, то я би не хотів спішити з висновками і називати конкретні імена. Для цього сьогодні планую поговорити з усіма сторонами конфлікту. Але з того, що ми чуємо, абсолютно очевидно, що ту роль, яку відіграє в цій історії керівництво обласної державної адміністрації, вона не допомагає громаді, не на користь громаді, вона шкодить громаді, вона шкодить свободі слова. Ця історія починалася як конфлікт між власниками. Але коли зараз говорять, що це бізнес-конфлікт, це неправда. Коли зараз подають цю історію як партійний конфлікт, це неправда. Сьогодні очевидно, що це громадянський конфлікт. Це конфлікт між тими громадянами, які хочуть жити по закону, і тими громадянами, які звикли жити по безпреділу. Це конфлікт між журналістами, які хочуть займатися своєю роботою, і тою владою, яка боїться журналістів, яка боїться світла. Що робити в цій історії? По-перше, ми сьогодні плануємо вислухати всі зацікавлені сторони, пройтись по всіх кабінетах і добитися вже сьогодні конкретних рішень тут на місці, які допоможуть повернути канал в ефір. Це означає зустрічі в обласній державній адміністрації, зустрічі в концерні РРТ і зустрічі на обласній державній телерадіокомпанії. Нас не цікавлять відмазки, нас не цікавлять розмови про те, що неможливо кудись там впаяти якісь там дроти чи переключити якісь кнопки. Ми хочемо отримати чітку відповідь, коли канал повернеться в ефір. Друге. Я знаю, що у Києві багато хто чекатиме на те, що покаже сьогоднішній день. Тому що і від Миколи Трохимовича, і від мене, наші колеги по парламенту, наші колеги по фракції «Батьківщина», вони чекають на рішення, що робити далі з цією історією. Щойно перед цією зустрічю я спілкувався з Миколою Томенком, з головою парламентського комітету з питань свободи слова та інформації. Я знаю, що члени парламентського комітету вже обговорюють між собою заяву або звернення з приводу цих подій. І тоді, коли парламент відновить свою роботу в форматі сесії, це буде темою одного з перших засідань комітету свободи слова. Наступне. Ми також все зробимо для того, щоб всі українські, журналістські, правозахисні організації знали максимально про цю історію і щоб вони долучилися до вирішення цього конфлікту. Я сподіваюся, що встановимо віщання в найближчі сроки. Я сподіваюся, що це питання одного дня, якщо сьогодні відбудеться чудо, тому що на самом деле це історія двох незалежних друг від друга дзвінків. Либо нам концерн РРТ говорить: заходите, подключайтесь. Либо нам ОДТРК говорит, заходите. Ну, то есть, опять-таки, хочу повторить, что у нас уже готова схема коммутации сигнала в обход ОДТРК. Наше оборудование после того, как произошел пожар, туда прибежал наш технический директор, который, опять-таки, если он туда смог войти, значит, у него был доступ в это помещение. Там находились люди, они уже расходились. Он увидел, что оборудование находится в плачевном состоянии, он вынес его из комнаты и занес в соседнюю, в которой он его начал чинить. Он понял, что своими силами он не справится, и мы отправились к другим техникам и, собственно, всю ночь этим занимались. Мы же не говорим о том, что это поджог, мы говорим о
удивительном стечении обстоятельств. Вот скажите, вот вы верите в такую случайность, при которой из всего оборудования страдает одно единственное? Среди всех каналов, чей сигнал проходит, не проходит один единственный сигнал. Вот я правда не верю. Я не верю, что это было случайно.